Володимир Васильєв обирає серед квітів нових батьків для виведення чергового сорту ірису. Після того, як провів схрещування рослин, ставить спеціальну мітку. Розповідає, почав займатися цим у 2012 році, коли вийшов на пенсію. Свої перші сорти створив і зареєстрував у 2017-му. Саме тяжке, що віддільно є робота просто механічна, в тому плані, що от посадив, ось смотрите, ось треба все це просипати, скільки раз просипати. В себе на присадибній ділянці в Новій Одесі показує два новостворені цьогоріч іриси. Один з них має назву «Місто на хвилі». Назван ірис в честь города Николаєва, в якому я прожив почти 50 років, мій любимий город. Цвіт похожий на цвіт нашого прапора. Немножко похож. Назва другого присвячена тематиці війни. Ідея назвати цей сорт «Незламний Миколаїв» родилась після цих подій. Подій в місті Николаєві, в Соляних, коли розбили ракети, розбили казарму з молодими парнями, які життя не бачили ще, які не любили ще. Не жили. А їх взяли, уничтожили. За що? Це як пам'ять, пусть буде пам'ять. Вони захищали наш город, нашу життя. Чоловік говорить, обидва сорти належать до ранніх і квітнуть цьогоріч вперше. Порадила їх назвати саме так дружина. За весь час селекціонер створив 38 сортів ірисів. Я зробив свій сайт сам, оскільки я програміст. Тому я все викладаю на сайті. Також перелік квітів Володимира є й на сайті Української спілки ірисів. Звідти інформація про них потрапляє й до Американського товариства ірисів. Кожен сорт ірису отримує сертифікат, фактично паспорт. Паспорт сорту, де вказано назву сорту латинськими літерами, де вказано прізвище, адреса, автора сорту і детально описаний цей сорт. Подаємо заявку нашому українському реєстратору, який є представником Американської спілки ірису. І він потім, ці заявки перекладаються на англійську мову і надсилаються в Американську спілку ірисів. Американське общество, вони гібридізатор називають. Не називають нас селекціонерами, гібридізаторами. Ну, ми не обіжаємося. Володимир Васильєв каже, щороку проводить до 300 схрещувань і висаджує до 3000 сіянців. За словами селекціонера, за виведеними ірисами звертаються покупці з інших країн. Ділиться саджанцями деяких квітів із сусідами. Спочатку дали по чуть-чуть посадила, потрошки, а потім більше. Мені вони нравляться. Тепер ціла оранжерея. Володимир каже, планує й надалі займатися схрещуванням ірисів, адже в якийсь момент це стало віддушиною і справою життя. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.